Понад 80 кілометрів прикордонної дорожньої інфраструктури відновлять на Закарпатті цього року. Як зазначає заступник голови Закарпатської ОДА Іштван Петрушка, на автошляху М26 Вилок Неветлен-Фолу КПП Дяково тривають ремонтні роботи. Зараз там влаштовують з'їзди, велодоріжки та тротуар. У межах президентської програми Володимира Зеленського «Велике будівництво» дорожники вже відновили дві ділянки загальною протяжністю 7,7 кілометра, повідомляє Іштван Петрушка. За його словами, дорога є стратегічно важливою для області, адже веде до пунктів пропуску на кордоні з Угорщиною та Румунією. Тривають роботи з відновлення під'їзду до КПП «Вилок» на українсько-угорському кордоні. За амбітним планом глави держави, на Закарпатті буде відновлена вся мережа прикордонної дорожньої інфраструктури. У 2021 році ремонт охопить більше ніж 80 кілометрів, зауважує Іштван Петрушка.